Від ворога поблизу Вовчанська. Пережили чимало російських штурмів та виконали всі поставлені задачі. Усе це про трьох військовослужбовців Державно-прикордонної служби, яких нещодавно нагородили за гідне виконання службових обов'язків. Своїми історіями вони поділилися з нашим кореспондентом Артемом Деркачовим. Дев'ятка ПКШР собі в Києві гуляють по парку, тут прийшли якісь журналісти. Хочуть якесь слово спитати. То що скажемо, не скажемо? Та можна сказати по одному слову. Позивний? Навігатор. Борзя. Леший. І далі буде цікаво. Троє військовослужбовців прикордонного загону жартівливо вітаються та називають свої позивні, які отримали за час служби у війську. Якось старшиною ходили там по місцевості, розглядали, що там де є, типу, де міни стоять. Було інтересно нам походити дуже по посадці. І на зупинці було написано «Большой город Борзя», типу, русський. Ну і старшина каже, все, каже, за те, що ти сварився, типу, з майором, типу, будеш Борзя. Ну, після того, типу, пішло Борзя, Борзя. Так до цих пір, типу, Борзя. Як їхав на срочку, дивився по карті, скільки нам ще їхати. І був збоку майорчик стояв, да, каже, що ти робиш? Кажу, дивлюсь по кілометру, скільки їхати. Він каже, ну то був наш навігатор. Прив'язали ще з півдня України. Ми прикордонне відносно, ми завжди перші. Тобто перші з честю. Перші на кордоні, перші зустрічаємо, перші даємо їм по зубам. От, завжди перші. Свої останні бойові задачі хлопці виконували на Донеччині, зокрема оборона Авдіївки та Красногорівки. Повоювали і на Харківщині, біля Вовчанську. Згадують чимало історій, деякі навіть з усмішкою. До нас прийшов мужичок з Дніпропетровської області, Новомосковськ. Що він робив в той посадці? Ну, типу, ми не знали. Типу, ми його взяли. Він нам там почав всяку чусь розказати, що він йде до родичів у Вовчанськ. Ну ми в це не повірили дійсно, тому що в мішках типу, знаходилось у нього таке, що він, типу, як засланий козачок був до нас. Щоб провірити позиції, він пройшов мінне поля, які ми поставили, як він пройшов, ми навіть це не поняли. Сухпайків в нього більше було, ніж у мене на позиціях навіть. Було дуже цікаво з ним пообщатися, бо він типу, розказував, що він йде до родичів, потім він міняв свою історію, що він йде до друзів, типу, Вовчанськ. Ну, ми на це не повірили. Ми тоді завели його до свого начальника, і начальник вже з ним там далі бесіду проводив. Ну, мужичок понравився, він такий інтересний. Сказки свої нам розказали, ніхто це не повірив. Сидимо 4 часа ранку, щось починає йти. Ми не розуміємо, слухаємо. 12 коров, і тарабанять, цепи, колокольчики. Ми добре, що хоч не перевалили їх. Щоб ще перестріляли, то ще було. Їм дуже сильно везло, там вони навіть не взривались на мінах. Авдіївський напрямок. У мене прийшло два хлопчика молодих. Ну, по 20 років, навіть менше, по 19. Ось контрактники. Я їм тоді там в підвалі показав, як там працювати з певного гранатомета. Вони зайшли на Авдіївку. За допомогою цього гранатомета, таких гранатометів, бути правильніше, вони розібрали п***ський бліндаж. Два молодих хлопчика їм показали, вони захотіли. Один коректує з тепловізора, а другий насипає. От, були такі. Техніку знищували, піхоту знищували, коптери їхні збивали. Діляться військові і наболілим. Коли були в Авдіївці вже під кінець, перед тим як мали вийти, тоді вже почали застосовувати каби. Остання ротація показала, що застосовують дуже велику кількість кабів. Тобто не тільки іменно каби, які там знищують фортифікаційні споруди, міста, села, мости, а ще касетні боєприпаси. Вони ж просто, як нас на них кажуть, шарики або ШОА-500. Ось, то такими шариками получали неодноразово, будучи в лісі. Є безвісті пропавші. Ми тоді виходили з оточення і там не всі вийшли. Страшно спочатку, а потім береш себе в руки, бо розумієш, що треба зберегти своє життя і своїх побратимів. Одні з наших перших хлопців, які загинули в заставі, дуже страшно. Коли свого побратима, саме більш коли ховаєш, ну це дуже страшно. Вони боєприпаси не жаліють. Нас, да, з цим дефіцит трошки є, але все одно, ну, типу, відповідку є чим дати, типу, ворогу. Воїн на позивний Леший зізнається, як командир переймається за побратимів більше, аніж за своє життя. У мене мій офіцер загинув. Він ввечері був в мене на позиції, ми сиділи, розмовляли. Потім вночі виходять по радіостанції і кажуть, голова на щиту. Ну, тобто, що він загинув. Це така, це дуже мене тоді сильно розбило, якби морально-психологічно, але все одно це був початок ротації, треба було не показувати, бо якщо командир показує своїм підлеглим, що він морально здався або морально пригнічений, починають люди також впадати в такі психологічно неврівноважений стан. Але разом з тим всі зібралися з мислями,
і продовжував далі виконувати свої завдання. Попри всі труднощі, хлопці завжди досягали поставленої мети. Те, що нам поставили завдання на Харківщині, ми його повністю виконали. Я думаю, що навіть більше з того, що нам сказали, ми його виконали на 100%. Нам сказали, дали задачу окопатися, ми окопались, нам дали задачу держати оборону, ми держали оборону. Даду там стичків не було таких там жорстких. Ну, нас обстрілювали жорстко. Заход на позиції саме тяжкий, там завжди щось відбувається таке незрозуміле, нестандартне. І коли вихід з позиції, коли ми їх передаємо нашим наступникам. В основному середина ротації вона така більш-менш спокійна, без таких екстрених ситуацій. Всі думають, що прикордонники сидять в тилу, їм просто так дають медаль. Ці медалі зароблені кров'ю і потом. Мотивацію та сили хлопцям надають думки про рідних та близьких. Зараз от, дитя родилося, ну, типу, дитинка. Я не її бачив тільки два рази. На родах і це оздовують пусть. Хочеться, да, до сім'ї тяне, але ну, що поробиш? Головне, щоб перемога була за нами, а не за кацапами. Хочеться повернутися додому до сімей. У мене двоє дітей, в першу чергу. Це мотивація, щоб діти не бачили того, що ми бачили. Це в першу чергу. Оце саме головна мотивація. За 11 місяців я був порядка 20-25 днів вдома. Це за рік. З урахуванням того, що в мене двоє дітей. І переконують, невдовзі їм вдасться вигнати ворога зі своєї землі. Ми готовляться, ми скоро повернемося назад. Я не хочу сюди, щоб прийшов якийсь кацап і жив в моєму будинку. Чого він має тут жити, а я маю десь на дворі жити. Ну, оце моя мотивація, що в мене є позаді родина, за яку я стою зараз до цих пір державним підприємством і служу далі. Будівлі відстроюються, дороги відстроюються, мости відстроюються, а життя ж не повернеш. Перша мрія, щоб закінчилась війна, щоб не було загиблих. Мрію побудувати будинок, купити гарну машину, жінку мати, дітей. Ну і щоб війна закінчилася, і жити спокійно. Нам потрібно знову згуртуватись, так як ми були згуртовані в 22-му році. От тоді я бачив, коли початок війни, коли в військоматах стоїть дуже велика черга, всі стоять вже багато хто там, хлопці атошники, афганці були. Мужики приходили вже в готовності, все, дайте автомати, я пограв. Ось, треба нам знову збитися в кучу, як кажуть, це сказав Наполеон Бонапарт, якщо ти не будеш кормити свою армію, ти будеш кормити чужу армію. То краще кормити свою армію, чим чужу. За бойові звитяги наші герої були нагороджені медалями, та відпочивати ніколи. І прикордонний загін готується до нових боїв. Артем Деркачов, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.